давати доступ, самостійно займаються і приватно. І це на сьогоднішній день дуже сильно шкодить, тому що кожен з вас, у вас тут є якась кількість людей, задають мені одні і ті самі 300 запитань. Питання не є оригінальним. Питання, що таке програма, що таке методика, як її можна застосувати, які проблеми виникають, як робити її з сколіозом 10%, а коли сколіоз 15% і дитині 11%, що робити з цим? Приходять з VIP-програмами. Клас VIP-програм – це така програма, як Віктор Андрійович Ющенко. Приводять тобі людину, дають тобі всі можливості. І говорять приблизно наступне – зробіть все, що можна. Єдиний у вас проміжок часу дуже обмежений. Якщо ви робите помилку, не буде ні президента, нічого. Але з такою ситуацією стикаються сьогодні всі люди звичайні. Вони не президенти, у них є діти, вони роблять все можливе. Які будуть результати з того, як вони будуть застосовувати свої бажання? Вони будуть робити хаотично все, що-небудь? Чи вони випадково знайдуть ту інформацію, яку правильно застосують, бо проміжок часу є обмежений. Гемоглобін, на жаль, обмежує не тільки наше здоров'я, а й життя також. І апробації в Чорнобильській зоні показали, що то, про що нам говорили наші вожді нації, що радіація не є шкідливою, можна йти на парад у 1986 році, якщо ви пам'ятаєте, не буде ніякої шкоди. Це для нас закінчилось на сьогоднішній день мінус 11 мільйонів чоловік. Які би сьогодні не називали причини і проблеми, але в нас на сьогоднішній день мало бути 63 мільйони, враховуючи приріст населення до 1986 року. В Україні пропало населення об'ємом Білорусі або об'ємом Угорщини. Зникло. Не народилися, успішно захворіли і зникли кудись, і ніхто нічого не встиг зробити. І я на сьогоднішній день говорю, що не можна обвинувачувати або вішати на відповідальність на Міністерство охорони здоров'я чи освіту, бо у них не буде ні шансів, ні часу, ні грошей, ні можливості, ні людей, які володіють такою методикою. На сьогоднішній день ті люди, які почали зі мною досліджувати, їх на сьогоднішній день так вчувають. Тобто той об'єм інформації, який на сьогоднішній день є, я вам дав повний об'єм інформації для оцінки, не є доступний для вас також. Ви отримуєте останню фактично версію дистанційного курсу навчання. Вона апробована, і суть цієї апробації в повній безпеці. Хто би її не використовував, чи він використає 1% методики, чи 2%, чи всю застосує, різниця буде тільки в проміжку часу. Одні реабілітуються за 3 тижні, другі реабілітуються за 42 дні, треті реабілітуються за 10 тижнів. Я взагалі-то в своїй роботі застосовую принцип діагоналі. Те, що я сьогодні показав, мені питання задала ваша колега, я застосував принцип діагоналі. Тому що наш імунітет, власне, діагональ використовує. Вся еволюція людей і тварин на Землі використовує принцип діагоналі. Я вже сказав, що в природі ні риба не буде змінювати свою біомеханіку, ні птах не буде змінювати свою біомеханіку, ні тигр, ні заєць, ні косуля, ніхто. Ні павук. Вдосконалювати – так. Спортивні розряди – так. Пропливати швидше, рухатись вище, літати, тікати від когось – так. Кого більше гемоглобін буде робити все краще, якісніше. І звірі живуть по законам СВД – спорт вищих досягнень. Такі закони в природі. Тобто, якщо це якісь там дистанція стаївська, заєць, наприклад, він рухається з допомогою, він плавати не вміє і літати не буде. Але він біжить приблизно, виграючи того вовка 7 метрів, 10 метрів. Більше не виграє. Заєць не втече від вовка на 200 метрів. Ніколи. Він втече на 10 метрів. І заєць контролює цих 10 метрів. Не віддати вовкові 10 метрів за рахунок або довшого стрибка, або швидше він рухається.
Ну, за рахунок того, що знаючи, що він швидше біжить, виберіть просто біг вверх, де вовк сповільнить свій біг. Я правильно говорю? Тобто думає заяць, коли біжить. Риба, коли пливе, або швидше рухається, або вискакує з води. Ну, вона не буде нічого придумувати, ні йогою займатися, ні медитацією, ні ускладнювати свою біомеханіку, змінювати свій хребет. І це достатньо. І вони накопичують гемоглобін. От це є принцип діагоналі. Вертаємося до дітей. Тобто я навожу вам ряд прикладів, вони вам не потрібні. Але це все війшло в апробацію, розумієте? Все, що ви хочете запитатися, хтось перевірив. Результати негативні. Діагональ знайдена не було. Отже, підняти раптово і швидко гемоглобін з допомогою складних методів, в тому числі і системи йоги, яка була пропозиція МОКІ, яка закінчилася повним фіаско. Ми для дітей не застосуємо цю методику. Для спортсменів – так, для індусів і гімалаїв – так, у них нема радіації. Вони можуть її використовувати. Безперечно, і будуть використовувати. Ми не заперечуємо ці методи, але в цьому, під цим кутом, що нам треба виростити цих дітей з 3 до 6 років нормальний хребет, без сколіозу. Нам не допоможуть індуси, у них немає такої. Нам ніхто не допоможе. Тому що радіація в малій дозі, 123 дози, ми вже отримали. Вони перейшли в імунний статус дітей і наших внуків. Понижений гемоглобін вже закодований. То, що нам говорить медицина, що у нас 130 гемоглобін нормальний, це неправильно. 130 гемоглобін не нормальний. 160 для чоловіків, 150 для жінок, 220 для маленьких дітей. Якщо у нас буде 130 гемоглобін, що є 20, ми йдемо успішно і впевнено до онкології. Інфаркт, інсульт, онкологія, все те, що ви знаєте, це є прямий наслідок відсутності високого середнього гемоглобіну. Це мінус 20 одиниць гемоглобіну. Це те, що я вам хотів дати відповідь на ваші питання, або ті питання, які ви хотіли мені задати, вони стосуються пониженого гемоглобіну. Це тільки на Україні. Навіть наркомани у Німеччині мають 140-й гемоглобін. Ми приїжджаємо в Польщу, у нас гемоглобін збільшується сам по собі без програми дій на 10-15 одиниць. Приїжджаємо в Іспанію – 20 одиниць. Їдемо в Турцію на Мармаріс – 40.